Мої вітання підписникам мого каналу та глядачам. Як ви вже побачили, я вже давно не знімав ніяких відео. Вони стали виходити набагато рідше, і цьому є одна причина. Зараз я привітаюсь з вами. Бажаю здоров'я. І глядачі з України розуміють, що це за вітання, і вони зрозуміють, чому я перестав регулярно викладати відео. На прохання мого підписника Олега Гарбуза я вирішив зняти відео українською мовою. Я ще ні разу цього не робив, це вперше. Вибачте, якщо я якесь слово скажу не так, моя українська не ідеальна, але я буду намагатись. І скажу так, я не буду обіцяти, що в майбутньому усі мої відео будуть зніматися українською мовою, але все ж таки цього прекрасного вечора я вирішив зняти відео українською мовою. І про транспондерні новини. На супутнику Hotbird одразу на двох частотах появився у відкритому доступі канал Nickelodeon Ukraine Pluto TV. Це відбулося на двох частотах. На частоті 10949 поляризація вертикальна, симульна швидкість 27500. Зараз я відсканую цю частоту. Тут багато кодованих каналів, але все ж таки серед них є і один відкритий. І на частоті 12015 поляризація горизонтальна, симульна швидкість теж 27500. Теж з'явився цей канал. В ФТА. Зараз вийду з меню, включу цей канал. Ось він. От такий самий канал у відкритому вигляді зараз вещає на двох частотах 10949 та 12015. На цьому все. Чесно кажучи, не знаю, коли я зможу зняти наступне відео і про що. Не зовсім виходить займатися зараз YouTube каналом, але буду намагатися все ж таки бути з вами на зв'язку. І хотілося б почути вашу думку з приводу мови мого каналу. Чи вам сподобалось це відео, чи все ж таки краще спілкуватися російською, а може все таки не треба, давайте українською. Друзі, пишіть в коментарях, я буду ждати ваших відповідей. На цьому все. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі не підписані. А також прохання підтримати це відео вподобайкою та коментарем. Слава Україні!